Карабах – багатий і квітучий колись край, заможні села з виноградниками та полями. Проте майже 30 років вірменської окупації призвели до повного занепаду 300 сіл. Унаслідок Другої Карабахської війни восени 2020-го Азербайджан повернув контроль над більш ніж половиною захоплених територій. І вже незабаром після припинення бойових дій на понівечених війною землях розпочали відновлення. Найперше у рекордний термін звели електростанцію та аеропорт. Мешканців приймають і перші, зведені, що називається, з нуля села. В Карабахе будет задан тренд, будет поставлена планка выше даже, чем в остальной части Азербайджана. Мы будем строить умные деревни, умные города. Розпочали велику державну програму відновлення Карабаху з розмінування. Немає карт мінних полів для 4 районів. Тож саперам доводиться в прямому сенсі навпомацки звільняти землю від смертоносного залізяча. Це військовий злочин – мінування мирних територій. Через це та сторона не дає карти мінування, аби вони не були виявлені. Найбільше від цього можуть постраждати мирні жителі. Коли питання безпеки закрили, розпочалося будівництво. Проєкт «Smart Village» передбачає відновлення за найновішими технологіями. Розумні села будуть автономними, із власною інфраструктурою і навіть забезпеченням енергоресурсами, а також спеціалізацією. Перші будинки звели за 3 місяці, усі з інноваційних матеріалів. Ми зможемо застосувати дрони для моніторингу у сільському господарстві, а також застосування гербіцидів та пестицидів, які визначатимуть завдяки відеокамерам на цих дронах. Тож ми отримуємо більш безпеку, життя та здоров'я, а продукти, які вирощуватимуть, матимуть більше шансів на експорт до Європи та інших країн. У кожному населеному пункті планують спорудити близько 200 будинків. Їх безкоштовно надаватимуть біженцям, що покинули ці краї через війну. Фінансує проєкт держава. Завдяки високим цінам на енергоносії останніми роками Баку акумулював ресурси. Це дозволило придбати новітню зброю, що забезпечила успіх воєнної кампанії. А тепер розвивати занедбані території. Разом з тим, такий вражаючий результат, кажуть фахівці, наслідок далекоглядного планування. Азербайджанці не робили це поспіхом все. Тобто вони спочатку спланували, і вони рухалися доволі, скажімо, послідовно. Тобто забезпечували безпекові умови для відновлення, запускали проекти, які дозволять людям почуватися безпечно і комфортно, і потім вже здійснювали процес залюднення, заселення цих територій. Баку розраховує, коли економіка у відновлених поселеннях запрацює, у регіон потягнуться люди. Тоді він стане інвестиційно привабливим. Перемови щодо залучення коштів з ЄС, Туреччиною та іншими країнами уже тривають. Не бракує й охочих повернутися на батьківщину. Біженці, що за 30 років облаштували своє життя на новому місці, попри все, мріють про рідний край. Ні дом, нічого не хочу. Так, торбу хамберсом, все, я не ставлю. К себе на землю хочу вернуться, не хочу ні дому, нічого. Це там мат. Мать там лежить. Все там є. Охочих повернутися до Карабаху в країні тисячі. Саме тому відбудова цих територій стала частиною національної ідеї Азербайджану. І Баку не шкодує ані зусиль, ані коштів, щоб у занедбаний за роки окупації край знову повернулися безпека, мир та процвітання. Для Азербайджана дуже важливо, щоб ця історія була успішною. Щоб люди, які приїдуть на ці землі, які почнуть там жити, вони через якийсь час не виїхали звідти. Тобто це от дуже важливий момент, за яким вони стежать, і для них важлива саме історія успіху. Україні, що нині боронить свою територію від російської навали, слід приглядатися до азербайджанського досвіду, кажуть фахівці. Адже багато наших сіл і міст, так само, як і в Карабаху, доведеться відроджувати з руїн. І в нагоді можуть стати інноваційні та комплексні рішення, які вже втілює Азербайджан. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.